30 вересня загарбники скоїли без перебільшення терористичний акт. В момент, коли гуманітарна колона почала рух на тимчасово окуповану територію, ворог поцілив ракетами в епіцентр скупчення людей. На момент прильоту у черзі перебувало близько 250 автівок з майже сотнею цивільних. Транспорт побило осколками. Цифри про кількість загиблих та постраждалих зростають. Серед них є і діти. Всі інші пацієнти будуть потребувати, можливо, неодноразово, серйозних оперативних втручань. 5 пацієнтів наразі знаходяться в тяжкому стані в реанімації. Стан їх стабілізується для того, щоб можна було в подальшому їх взяти в операційну. Характер травми – всі мінно-вибухові, тяжкі множинні, поєднані з ураженням грудної та черевної порожнини, проникаючи верхніх та нижніх кінцівок та закритої черепно-мозгової травми. На жаль, одна людина померла на операційному столі, це проникаюче поранення серця. І одну особу доставили вже в стані біологічної смерті, ми це тільки констатували. Раніше, у середу о 5 ранку, запоріжці прокинулись від потужних вибухів. Росіяни випустили 10 ракет С-300 по інфраструктурі міста. Від вогню терористів вдруге постраждав готельно-ресторанний комплекс. Ракета впала поряд із ним, утворивши величезну воронку. У той день, на щастя, обійшлося без постраждалих. Комунальні служби ліквідовували наслідки прильоту. Убираємо зелену зону, територію. Камні, пінопласт, ветки. После взрыва, которые волной поразлетались. Третий прилет. Первый позавчера или когда был? Было два прилета. И сегодня третий был прилет. Чудо. У меня аж стены затрусились. Я тут рядом живу через дорогу. Страшно очень было. Я прокинулась десь у 5-й годині і почула такі мощні такі взриви. Я так зрозуміла, це знов нанесли дуже такий величезний ущерб нашому місту. Неспокійно було і минулих вихідних. Російські нелюди поцілили у житлові будинки на околицях міста. Найбільше постраждала ось ця п'ятиповерхівка. Ворожий снаряд впав за кілька десятків метрів від неї. Тієї ночі місцеві нарахували понад 10 вибухів. Був сильний взрив ночі, десь приблизно 12:40-12:35. Я спав, звісно, здригнуло все. Пооткривались окна, повилітали шибки, все це, стекла посипались. Пострадали в основному ті дома, які знаходились з видом на взрив. Послітали рами балконні. В ніч на 24 вересня ворожа ракета влучила прямо в будинок в одному із районів міста. Виникла пожежа, внаслідок обстрілу загинула жінка. Постраждали ще 9 людей. У будинку не вціліло жодне вікно, а у квартирах мешканців все стояло догори дригом. Коли як бабахнуло і вікна, і двері всі повилітали, перший питання у нас з сином було, чи ми живі? Живі. Чи все здорове, все? Ну, воно все в пилях і все оце таке було, що нічого не пойми, двері вилетіли, вікна вилетіли, що ще? Вещі всі, це ж фанер, ну, в чим, люстри, ну, в чим все вилетіло, все отак. Російські окупаційні сили вже понад тиждень гатять по цивільній інфраструктурі Запоріжжя та області, позбавляючи даху над головою та життя десятки мирних людей. Анна Давидова, Олександр Гоц, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал МТМ.